Чарівна скрипка хлопчика Павла. У невеличкому селі, оточеному лісами й полями, жив хлопчик на ім'я Павло. Йому було лише 9 років. Але в його серці жила незвичайна любов до музики. Кожного ранку Павло прокидався під дивовижну мелодію, яка лунала у його кімнаті. Вона звучала ніжно, мов ранкова роса на пелюстках квітів, і меланхолійно, ніби шепіт старого вітру на деревах. А джерелом тієї музики була стара скрипка, що висіла на стіні поруч із ліжком. Це була звичайна на вигляд дерев'яна скрипка. Темна, ледь вицвіла від часу, її струни здавалися старими, а смичок уже давно був надщерблений. Проте щойно вставало сонце, вона починала грати сама, без рук, без торкання, тільки світло світанку із глибини її корпусу линула чарівна мелодія. Цю скрипку колись подарував Павлові його дідусь, колишній музикант, який грав у великому оркестрі десь у далекому місті. Але дідусь давно вже пішов із життя, і хлопчик зберігав скрипку як пам'ять. Ніхто не вірив Павлові, що скрипка грає сама. Навіть мама лише посміхалась і казала: «То тобі, синку, сниться. Це ти мелодії снів пам'ятаєш». Але Павло знав, скрипка жива. Одного літнього ранку, коли музика була особливо сумна і прекрасна, хлопчик вирішив, настав час дізнатися правду. Він встав ще до світанку, сів навпроти скрипки і просто чекав. І щойно перші промені торкнулися підвіконня, струни здригнулися. Павло завмер. Скрипка повільно почала видавати звук, і він чув, як щось дихає в ній, немов у її дерев'яній душі жило серце. А потім сталося диво. З корпуса скрипки вилетів крихітний вогник. Він закрутився в повітрі і перетворився на маленьку прозору фею, що світилася ніжно-золотим сяйвом. «Ти нарешті побачив мене», – прошепотіла вона. «Ти з моєї скрипки?» – здивувався Павло. «Я?» – дух мелодії, – усміхнулась фея. «Колись давно твій дідусь урятував мене від забуття, зігравши на скрипці найчистішу мелодію. Відтоді я мешкаю в цьому інструменті. Але лише вранці, коли серце людини найчистіше, я можу грати для світу. А чому ніхто більше не чує? Бо слухати – це не те саме, що чути. Лише ті, хто має серце відкрите до краси, зможуть почути музику для душі. А ти, Павле, саме такий». Від того ранку хлопець прокидався щоразу трохи раніше, щоб зустрічати фею. Вона розповіла йому історії про луки, де музика також вилітає разом із стрілою. І водночас стріла летить і лунає мелодія про струни, натягнуті між зірками, та про симфонії, що зцілюють серця. Одного дня фея сказала: «Час тобі самому заграти, Павле, але я не вмію. Скрипка сама тебе научить, якщо ти повіриш». Павло зняв скрипку зі стіни. Вона була важкою, ніж здавалась, ніби в ній було щось більше, ніж дерево. Він провів смичком по струнах, і народився звук. Хрипкий, нерівний, але живий. З того дня Павло вчився грати щодня, і з кожним днем скрипка звучала краще, наче раділа. Минув рік. Хлопець вже грав на сільських святах, на літніх вечорах під яблуною, де збирались сусіди. Його музика торкалась душ. Люди сміялись, плакали і дякували не за виступ, а за відчуття, ніби хтось обійняв їх серце. Одного ранку фея сказала: «Ти став справжнім музикантом,
Але є ще одна річ, яку ти маєш зробити. Яка? Здивувався Павло. Прийти до пагорба, де лежить тиша. Павло знав той пагорб. Це було місце, де поховано його дідуся. Того ранку зі скрипкою в руках він пішов туди, без страху, з мелодією в серці, сів у траву, закрив очі і заграв. Не для себе, не для слави, а просто для того, хто колись повірив у музику. Мелодія линула над полем, і здалося, ніби навіть вітер слухає. Після останнього акорду Павло відчув, скрипка тепер мовчить спокійно і вдячно. Відтоді скрипка більше не грала сама, але хлопчик уже й не потребував її чарів, бо чарівним стало його серце. Павло виріс, став композитором і кожну свою мелодію починав з тієї ж фрази, яку почув був багато років тому. Лише той, хто слухає серцем, може почути справжню музику.